До Чаруківського ліцею, окрім місцевих дітлахів, на навчання приїздить іще 90 дітей із навколишніх сіл. Із початку війни громади Волині допомагали захисникам усім, чим було необхідно. Тож старенький автобус, який возив дітей, теж поїхав на фронт. У Чаруківському ліцеї навчається майже 170 учнів. З них більша половина щодня їздить на навчання з інших сіл. Майже рік часу діти добирались до школи, як могли. В реаліях сьогодення про новий автобус могли лише мріяти. У березні минулого року наш автобус був переданий на потреби Збройних сил України. Ось, і автобуса ми не мали, і нас довозили городищанським автобусом. Потім Анатолій Олександрович дав свій мікроавтобус, який довозив нам учнів на навчання. Зараз у нас щасливий момент, що ми отримали свій власний шкільний автобус. Щоб діти вчились, попри важкий час в громаді вирішили придбати новенький автобус. Коштів, звісно, бракувало, адже це понад 2,5 мільйони гривень. Залучили відповідальний бізнес та поїхали на перемовини. Поїхали з голови громади. На автозавод наш провели переговори і прийшлося своїх півмільйона коштів дати і пообіцяти дітям, що автобус буде. Ми перед дітьми те, що обіцяли, виконали. Так що зараз ходіть учиться і до перемоги. До слова, завдяки співпраці аграрія Анатолія Никонюка та місцевої влади на території села Чаруків успішно працює новий дитячий садочок, який відкрили за кілька днів до повномасштабного вторгнення ворога. Новий автобус для школи, безперечно, став приємним сюрпризом. Як кажуть діти, ще пахне фарбою. Задоволені і вчителі, які супроводжують учнів під час поїздки. Був автобус менший набагато, і той старенький нас часто ломився. Ми часто через це не вчилися, було таке, що навчання онлайн проводили, бо автобус не довозив дітей, або не приїжджали не всі. Ну, а зараз дуже раді, що маємо автобуса нового. Я живу на станції НЕС, Відчі. Приїжджаю я автобусом, але в автобусі іноді, тому що в нас був, було тіснувато. Він просторий, великий, в ньому є де сісти, можна дивитися вікна, вікна великі і добре освітлення в автобусі. Дітлахи своєю чергою пообіцяли сумлінно вчитися, щоб подальшому прославляти свою школу та громаду. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Городищенської громади.